Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию очередной спецвыпуск. Он посвящен всем нашим делам с 20 по 24 декабря 2023 года. Время киевское. Как всегда, вначале рассмотрим агрогороскоп. 20 и 21 декабря растущая луна будет в знаке Овен. Что в Овне можно делать? Причем 20 после 10 часов, потому что до 10 часов у нас будет время перехода Луны из первой во вторую фазу. Можно проращивать семена зерновых культур для получения микрозелени. И все. Рассаду не беспокоим эти 2 дня. Цветы и комнатные растения, для них актуальна будет защита от вредителей и болезней. 20 и 21 не поливаем растения и не подкармливаем. Для сада актуальна защита от грызунов и зайцев. Зеленые операции не проводим, это у нас уже вторая фаза, уже скоро полнолуние, поэтому никаких обрезок. Собирать урожай можно там, где он созрел и есть необходимость в нем. Делать заготовки можно, а вот квасить капусту 20-21 нельзя. Настойки можно готовить. Собираем лекарственные травы там, где тепло. Рыбалку не планируем. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и от болезней. 22, 23, 24 и 24 утром лучше всего до 7 часов 30 минут утра. Это еще будут продуктивные энергии Тельца. 22 начинается с 6 часов утра. Что можно делать? Смотрите, мы можем все вершки, абсолютно любые вершки, потому что были вопросы, когда посеять томаты, когда капусту ранних сортов. Кстати, то, что в апреле покупаемо, именно в этот период уже сеют те, кто выращивает капусту в теплицах. Это огурцы, это любые зеленые культуры. И многие спрашивают, когда же посеять семена эустомы. Вот это хорошее время, замечательное. Вторая фаза, телец, он очень хорошо работает с эустомой. И не волнуйтесь, если посеете, и будут долго семена сходить. Зато будут такие крепыши и хорошие растения. И затем они будут вас радовать своим ростом и красивым цветением. Так что 22, 23, 24 до 7:30 можно сеять семена любых вершков, но ни в коем случае не корешки. Вершки здесь вторая фаза. И 24 после 11 часов утра, когда уже Луна зайдет в знак Близнецы, можно провести подзимний посев цветов, если в этом есть необходимость. С рассадой работаем 22 с 6 утра, 23, 24 до 7 часов 30 минут утра. Для цветов и комнатных растений я постараюсь вместе это все озвучить, потому что поливы и подкормки обязательно и для одних, и для других. Теперь у нас посев семян эустомы, потому что это цветочные растения. Там, где уже выросли и готовы к пикировке, проводим пикировку эустомы. И для капусты, там, где уже зашла капуста, все, что у вас готово к работе с рассадой, пожалуйста, пикировка, перевалка, пересадка рассады, любой рассады, и особенно цветов. Укоренение черенков, нарезка и укоренение черенков. Далее я вам буду говорить о том, что нельзя проводить зеленые операции, но в этом правиле есть одно исключение. Только нарезка черенков. Не больше, только нарезка черенков. И постарайтесь зеленкой обработать ранку. И все. Это мы уже проводим не 1 год и делаем, все хорошо получается. Потому что телец замечательный период для укоренения черенков, комнатных растений, комнатных цветов. И для комнатных растений, не только цветов, актуальна пересадка, перевалка в большие горшки. Это нужно будет сделать 22 после 6 часов начинаем, 23 и 24 до 7 часов 30 минут. И до 6 часов все эти наши комнатные растения, рассаду нужно полить. Чем раньше, тем лучше. Поливы актуальны будут 22, 23, 24 до 6 часов утра, не позже. Чем раньше, тем лучше. Подкормки тоже поливаем 22, 23, 24 до 6 утра.
Сад. Здесь как раз очень хороший период, если кто-то заранее делает уже укоренение, с тех, которые вы нарезали черенков, обновляете и ставите на укоренение. Есть такие у нас, есть вопросы, поэтому отвечаем. И можно еще нарезать для прививки, но лучше этого не делать, потому что у нас телец. И телец, и это вторая фаза. Телец это хорошо, вот если у вас нарезанные черенки, а так вот нарезать лучше этого не делать. Зеленые операции не проводим. Далее собираем урожай, все 3 дня можем собирать, делать заготовки можем. Квасить капусту начинаем после 6 часов утра 22-го, 23-го продолжаем все сутки и завершаем 24-го до 9 часов утра. Настойки готовим все 3 дня, 22-го, 23-го, 24-го, все 3 дня собираем лекарственные травы, это для теплых стран актуально. Можно идти на рыбалку 22-го, 23-го, 24-го, только раннее утро. Для комнатных овощей актуальны поливы и подкормки 22-го после 6, после 4, даже 50 можно начинать, 23-го все сутки и 24-го нужно завершить до 6 часов утра. Ну а теперь рассмотрим следующую рубрику, которая называется «Луна для дома, для здоровья» с 20 по 24 декабря 2023 года. Напомню, время киевское. В первую очередь мы всегда рассматриваем энергии, которые нам нужны для каких-то новых дел, проектов, для хороших таких удачных покупок. Сразу скажу, их нету, потому что у нас ретроградный Меркурий, лучше перенести на январь. Да, понимаю, что нужно подарки купить, купите сладости, но и их проверяйте, потому что может быть срок годности выйти, а вы, не проверив, потом принесете домой и увидите, что там какие-то стертые даты, и перетертые, переписанные. Будьте внимательны. Вот такой сейчас период, обманчивый период, поэтому нужно очень внимательно к покупкам относиться. Даже если вы покупаете какие-то продукты, которые вам нужны там на день, на два, это тоже все проверяйте. Ну вот с этим мы разобрались. Не начинаем ничего и не покупаем ничего дорогого. 20-21 в доме, печка, камин, возможны пожары. Это знак стихии огня, Овен. Будьте внимательны. Нельзя на этот период 20-21 планировать стрижку волос, стрижку ногтей, покраску волос тоже не планируем. А вот мыть волосы можно. Сауну не планируем. Вот мы сейчас будем говорить о здоровье, и вы поймете, под ударом голова, кровеносная система, поэтому никаких стрижек в это время. И, кстати, нельзя в это время и стричь ногти. Нервные окончания очень напряжены. И сауну тоже нельзя планировать. Уход за кожей, маски не работает. Очистка кожи на растущей луне не используем. Очищения организма тоже нет. Рукоделие не планируем в Овне. Тесто тут немного нужно добавить жидкости или меньше муки. Стирку, уборку не планируем, а вот ремонтные работы можно запланировать и провести, и проветривание вещей только при хорошей погоде. Ну а теперь 22, 23 и 24, что мы можем делать? В доме, в первую очередь, печка, будьте внимательны, 22 может быть и 23 дым может быть, 24 с утра, а потом уже должно восстановиться, все должно быть нормально. Там начнут работать энергии близнецов, это стихия воздуха, и уже полегче все будет. Теперь стрижка волос, стрижка ногтей, покраска волос. Это вот такой период. Все вот эти дела мы планируем 22 после 6 часов утра. 23 можно весь день и все сутки практически, но днем это делайте. И 24 до 8 часов утра, пожалуйста, завершите. Мыть волосы можно все дни. Сауну, наконец-то сауна, немного, но есть, но снова же прошу, если у вас проблемы с сердцем, тогда не планируйте сауну. Вообще, если проблемы сердца, никогда в сауну не идите, эти резкие перепады температур могут привести к различным проблемам. Поэтому сауну можно для здоровых людей 22, 23 и 24 до 10 утра. Уход за кожей, маски,
Маски используем 22, 23 и 24 до 10 утра. Очистка кожи, растущая луна, продолжаем не использовать, не чистим. А вот очищение организма, это уже ведическая астрология. Астрология и 22-го Экадаши, 23-го тоже Экадаши, очистка организма, и 24-го Прадаш. Рукоделие, прекрасные дни, 22, 23, 24 до 10 утра. Растущая луна, вторая фаза, прекрасные творческие работы. Записывайте, записывайте, зарисовывайте то, что будет приходить. А будут приходить очень интересные идеи. Ловите их и сразу же их на бумагу. Для теста все дни норма по рецепту, ничего тут сложного не будет и проблем не будет. Стирку и уборку можно планировать 22, 23 и 24. Ремонтные работы и проветривание вещей при любой погоде не используем эти дни. Эти дни не подходят для этих дел. Рубрика «Здоровье». 20 и 21 растущая луна будет в знаке Овен, а в это время уязвимы голова, то есть кости черепа, головной мозг, сосуды головного мозга, центральная нервная система, глазные яблоки, зрительный нерв, слуховой нерв, органы слуха, органы обоняния и зубы. Поэтому на 20 и 21 декабря не планируем операции на голове. В это время уязвимы глаза и зубы, головной мозг, носоглотка и другие органы головы. Нельзя в это время идти к стоматологу. Могут возникнуть осложнения при операциях на голове. И в этот период обостряются радикулиты, ревматические боли, грыжи позвоночника, артрозы и остеохондрозы. 22, 23 и 24 до обеда будут работать энергии Луны в знаке Телец. А в это время уязвимы горло, шея, глотка, миндалины, бронхи, щитовидная железа, паращитовидная железа, эндокринная система, язык, нижняя челюсть. Поэтому на 22, 23 и 24 первая половина дня нельзя проводить операции на горле, на зеве, на гортани, на щитовидной железе и на пищеводе, а также нельзя удалять гланды и зубы. Могут возникнуть проблемы с сосудами, атеросклероз, тромбофлебит, а также обостряется ишемическая болезнь сердца. И в этот период особенно уязвима область шеи. Может быть защемление нервов, пережатие сосудов позвонками в области шеи. Вот эти моменты всегда происходят, когда Луна находится в знаке Телец. 24 декабря, кроме того, что будут работать до обеда энергии Тельца, но и уже начнут работать энергии Близнецов. А в дни нахождения Луны в знаке Близнецы уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечья, кисти рук, запястья, локтевые суставы, вегетативная нервная и дыхательная системы. Поэтому на 24 не планируем операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, бронхах, на трахее и на языке. И, естественно, не будем использовать этот период для того, чтобы идти к стоматологу. В этот период наблюдается обострение таких заболеваний, как ОРВИ, все простудные, астмы могут в это время обостриться, ларингиты, пневмонии, плевриты, могут быть болезни щитовидной и вилочковой желез. Поэтому не допускайте переохлаждения и не посещайте массовое скопление людей. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам всех благ, мира вам и добра, тепла и уюта в ваших домах. Будьте все здоровы. До нових встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений справам з 20 по 24 грудня 2023 року. Розрахунки зроблені за київським часом. В першу чергу розглянемо агрогороскоп. Отож, у нас 20 та 21 зростаючий місяць буде в знаці Овен. І це вже початок другої фази.
І саме о 10 годині ранку 20-го завершиться перехід місяця з першої у другу фазу. Що ми можемо в Овні робити? А ми можемо в цей час після 10 години 20 та 21 зайнятися пророщуванням насіння зернових культур. Овен якраз дуже гарно працює в цьому плані для отримання мікрозелені. Розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не плануємо, це поганий час для рослин, саме цих агроприйомів. Для саду актуальний захист від гризунів та від зайців. Зелені операції не плануємо, але можемо збирати врожай та робити заготівлі. Це там, де є врожай. Квашення капусти на 20-21 не плануємо. Настоянку можемо готувати та збирати лікарські рослини, а от риболовлю теж не плануємо. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб. Наступний період дуже продуктивний. Прошу звернути увагу. 22-го після 6-ї години починається цей період продуктивності. 23-го вся доба і 24-го завершується о 7 годині 30 хвилин ранку. Що ми можемо сіяти? Всі вершки. Тому що у нас є ті, хто і в кімнаті вирощують, і в теплицях, і теплі країни. Отож, будь ласка, для розсаду можете сіяти насіння помідорів, огірків, ранніх сортів капусти, зелені культури і насіння еустоми. І хтось там, де навіть питав інші насіння квітів. Будь ласка, сіяйте насіння будь-яких квітів. Друга фаза і телець. Дуже гарний час, супер час. Ми його перевіряли і перевіряли наші вже підписники декілька років. Отож, використовуємо цей час для посівів. І зразу ж треба сказати, 24-го, після 11-ї години, коли почнуть працювати енергії близнюків, можна провести зимовий посів квітів. Це там, де є необхідність в цьому. А так краще нічого не сіяти. Розсада з 6 години ранку працюємо, це пікірування, перевалка, пересадка, посадка. 23-го весь день, вся доба, і 24-го до 7 години 30 хвилин ранку. Наступні дві позиції – це квіти та кімнатні рослини. Те, що їх об'єднує, це поливи та підживлення проводимо, це телець. Далі сіємо насіння еустоми та інших квітів, проводимо пікірування, пересадку, перевалку розсади квіткових рослин. І можна нарізати живці та укорінювати і пересаджувати кімнатні рослини. Зразу відповідаю на питання, чому у нас зелені операції ні, а живці можна нарізати і укорінювати. Ми вже це перевіряли і знаємо, що є правила, а є виключення. В даному випадку телець в цій фазі можна використовувати тільки нарізку необхідну кількість живців, не більше. І, будь ласка, обробляйте ранки зеленкою. Все дуже добре виходить і рослини дуже добре себе почувають. Але пам'ятайте, це виключення. Не просто так ходите і ріжете для того, щоб потім робити укорінення чи ще якісь роботи. Будь ласка, саме от це для того, щоб нарізали живців кімнатних квітів і не тільки квітів, рослини, які не квітнуть, але вони в кімнаті живуть, їх теж можна укорінювати. І зробіть цю роботу, будь ласка, 24-го останній час у нас до 7 години 30 хвилин ранку. А от поливи та підживлення 24-го завершіть до 6 години ранку. Чим раніше, тим краще. От поливи підживлення для всіх рослин 22, 23, 24 до 6 години ранку. Сад. Це у нас дуже цікавий період. Якщо це теплі країни, хтось хоче нарізати живці з садових рослин і укорінити їх, це можна буде зробити. До речі, також можна з тих нарізаних живців, які у вас знаходилися десь у холодному місці, зберігалися, і теж можна освіжити зріз і поставити його на укорінення. Так що можна це зробити. І це зробіть, будь ласка, 22, 23, 24 до 8 години ранку. Зелені операції на будь-яких рослинах не проводимо. Це час другої фази. У нас вже ось швидко буде повня.
Можемо збирати врожай в цей час, зробити різні заготівлі, якщо вони є. Можна починати квасити капусту після 6 години ранку, 22, 23 і 24 завершіть ці роботи до 9 години ранку. Чим раніше, тим краще. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини там, де вони є. Риболовлю плануємо 22, 23 і 24 на ранок. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. Причому завершіть поливи та підживлення 24 до 6 години ранку. А краще зробити добрий полив та підживлення 23 ввечері. Але якщо не встигаєте, є у нас ті, хто приїдуть з роботи дуже запізно, то, будь ласка, можете це зробити ще до 6 години ранку, 24-го. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 20 по 24 грудня. Знову ж таки, київський час. Вивчаємо завжди енергії. А енергії для початку справи та для того, щоб купувати дорогі речі, немає. Чому? Тому що у нас ретроградний Меркурій. До початку у нас січня, до 2 січня, тому ніяких проєктів, нових справ не розпочинаємо і не купуємо дорогі речі. Навіть якщо будете купувати щось таке не сильно дороге, там, будьте уважні, перевіряйте етикетки, перевіряйте, дійсно, це цей товар чи не цей. Дуже багато таких негарних справ твориться в торгівлі саме при ретроградному Меркурію. Так що перевіряйте, будьте уважні. Ну, а тепер йдемо в будинок 20-21, знак Овен, знак стихії вогню. А значить, можуть бути пожежі. Пожежні нам повідомляють, що саме в такі періоди найбільше всього викликів і дуже такі серйозні пожежі. Тепер йдемо до стрижки волосся, стрижки нігтей і фарбування волосся. Будь ласка, не плануйте на 20-21. Будемо говорити про здоров'я, зрозумієте. Але мити волосся можна. Не плануйте сауну на цей час. Не плануємо працю з масками для шкіри. Не очищуємо шкіру, тому що у нас зростаючий місяць. Очищення організму теж не плануємо, рукоділля також ні. Для тіста актуальна рідина, прання, прибирання ні, тому що якості ніякої буде. Навіть якщо використовувати всі відбілювачі, буде дуже негарний вигляд у тканин, вони стають жовтими, ми це перевірили, тому перенесіть, будь ласка, на 22. Якраз п'ятниця, субота та неділя можна буде гарну роботу цю зробити, якісно. А от ремонтні роботи будуть якісно проходити 20-21 та провітрювання речей проводимо тільки при гарній погоді. Йдемо в будинок уже 22, 23, 24. Ось що ми повинні знати. 22 та 23 з нашими грубою та каміном піч можуть диміти. Це знак стихії землі, і ніби все повітря прижимається до землі і дуже важко горить. Горять дрова, тому будьте уважні. А уже 24-го після обіду там вже повинна бути норма, починає працювати енергія стихії повітря, бо ж це близнюки. Стрижка волосся, стрижка нігтей та фарбування волосся. Ось у нас в один час починається 22 о 6 годині ранку і до кінця доби, 23 та 24 завершіть ці роботи до 8 години ранку. Мити волосся можна всі 3 дні. Сауну ось можна вже запланувати, але якщо у вас проблеми з серцем, ні в якому випадку не йдіть в сауну взагалі. Тому що будуть деякі проблеми і серйозні. Серце, в кого серцеві захворювання, будь ласка, відкладіть і взагалі відкладіть на все, залишивши на все життя до кінця. А ось якщо добре здоров'я, 22-го можна планувати сауну, 23-го та 24-го тільки до 10 години ранку. Догляд за шкірою гарний час, 22, 23, 24. Очищення шкіри зростаючий місяць не проводимо. А от для очищення організму по ведичній астрології можна проводити 22, 23 Екадаші і 24 Прадаш.
Рукоділля, ой, дуже гарні справи в тільці, гарні такі вироби виходять, ідеї приходять. Це друга фаза, дуже багато різних цікавих речей твориться. Поруч тільки треба мати папір та обов'язково записувати чим. Тож записуйте, замальовуйте те, що буде приходити, які ідеї будуть вас, ваш простір порушувати, будь ласка, їх притягуйте, пишіть, замальовуйте, і вам вони пригодяться. Та й творити, шити, вишивати, в'язати дуже гарно в цей час. Отож 22, 23, 24 завершіть цю роботу до 10 ранку. Для тіста норма, тому що тут все по рецепту. Прання, прибирання, ось коли можна запланувати 22, 23 та 24. Ремонтні роботи та провітрення речей всі 3 дні не плануємо. Це знак стихії землі, а значить все, що є у повітрі неприємного, все це буде притягуватися. А тепер розглянемо рубрику «Здоров'я». Дуже важлива рубрика. Знаю, що ви чекаєте, давайте ми розберемося. Отож, 20-21 будуть працювати енергії Овна, а в цей час вразливі голова, а в неї кістки, всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху та зуби. Тому, будь ласка, ні в якому разі не проводьте і не плануйте проведення операцій на голові і в голові. Вразливі дуже очі та зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Не можна проводити операції і на очах. Перенесіть похід до стоматологічної клініки по будь-якому питанню. Дуже важкий час. В цей час відбувається загострення радикулітів, ревматичних болей, турбує грижа хребта, артрози, остеохондрози. Це зростаючий місяць, друга фаза, тому якихось операцій взагалі краще не планувати. І тепер ви, коли вже зрозуміли, які органи під ударом, ви розумієте, що сауну планувати на цей час не можна. Та і не можна стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся. Дуже складний час. А тепер ми розглянемо 22, 23, 24 ще буде до обіду енергія тільця. І в дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході і не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, атеросклероз і тромбофлебіт в цей час. І загострюється ішемічна хвороба серця, тому сауну ні. Особливо вразлива область шиї в цей час може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї, так що будьте уважні. До шиї, до голови і до інших органів, які у нас під ударом в цей час. І у нас 24-го не можна залишити без уваги, друга половина дня – це близнюки. А в близнюках вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються такі хвороби, як хвороби дихальних шляхів. Абсолютно всі можуть бути в цей час. Хвороби щитовидної та величкової залоз. Під контролем повинна бути нервова система. І тепер ви можете зрозуміти, чому ми не плануємо на цей час, саме після 10-ї години ранку 24-го сауну. Тому що ось такі важливі повинні бути підказки використані для того, щоб ви зберегли своє здоров'я. Ну що ж, наш сьогоднішній спецвипуск підходить до завершення. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру, добра, щастя та радості і обов'язково тепла та затишку у ваших будинках.
і гарного зв'язку з своїми рідними та близькими.